Не встигли оговтатися від одного, як синоптики обіцяють продовження. Івано-Франківськ ще досі долає наслідки негоди, яка вирувала в обласному центрі минулими вихідними. Затоплені вулиці, пошкоджені будинки, автівки та електролінії, а також масово повалені дерева і електроопори. Таке залишив по собі буревій, який пронісся в Івано-Франківську та найближчих від обласного центру районах. МНСівці, енергетики та комунальники наразі підраховують збитки від негоди. Вже зараз відомо, летальні випадків немає. Втім, постраждалі із різними травмами і надалі звертаються до медиків. Наслідки стихії у сюжеті. За півгодини буревій повалив сотні дерев і знеструмив частину обласного центру. Під час стихії дісталося і водіям, і їх автівкам. Володимир – один із 9 власників автомобілів, на які впали дерева. Втім, лише він на час лиха залишався у своїй старенькій Ауді. Під'їхавши тільки на площадку, і тут чую сильний удар по голові. Я не зрозумів всього. Я побачив, велике дерево падає на машину. Я еле вискочив, вже через передні двері я не міг вискочити. Я вискочив через задні двері. Відтак медики діагностували в чоловіка струс мозку. Повалені дерева заблокували 15 проїздів, пошкодженої лінії електропередач. Без світла залишився чи не увесь центр Івано-Франківська. Крім обласного центру, стихія завдала шкоди також Тисменицькому, Богородчанському, Рогатинському та Надвірнянському районам. Внаслідок стихії вчора десь на 19-ту годину у нас було знеструмлено 16 населених пунктів, повністю 18 частково. По Івано-Франківську це було 25 повітряних ліній 0,4 кВт. Це 1272 житлових будинка, які опинилися без світла. Вчора були сформовані у нас аварійні бригади. Те, що дерева попадали на автівки та електролінії, не дивно, кажуть в мерії Івано-Франківська. Аварійні дерева хотіли зрізати вже давно, заборонили екологи і люди. Дерева обрізували, і електрики обрізували все, а то, що дерева є старі, то дійсно. І у нас є випадки, які попадали дерева. Вчора мені телефонували люди, саме ті дерева, які ми давали під зрізку, як комісія, але екологія заборонила ці дерева зрізати, ми їх тільки, будемо казати, почистили. Основу це попадали верби. Буревій не пошкодував і пам'ятку архітектури. Стихія повалила браму палацу Потоцьких. Масштабних руйнувань місто зазнало і через грозу. Проливний дощ буквально за 10 хвилин затопив вулицю Січових Стрільців. У воді по коліна опинилися люди, автівки та торгові точки. Аптеці, що на розі, дісталося чи не найбільше. Фармацевт Мар'яна ще досі в шоці. З торгового залу вона вичерпала близько 20 відер води. Почалася оця злива, коли от воно буквально дуже швидко. От забігла до нас жінка в аптеку, каже, я вас чуть-чуть почекаю, бо вона там, щоб дощ перестав. Вона от буквально це може, ну, 10-15, ну, навіть я не знаю, 10-15 минуточок. Вона каже, ой, ви бачите, у вас вода в аптеку починає затікати. Я кажу, ну, то я дивлюсь так по чуть-чуть. Думаю, ладно, я взяла, думаю, краще, скоріше, якоюсь тряпочкою позбираю її. Воно так, я тільки за тряпкою, а воно так швиденько і почало, ну, почало так конкретно, багато води вже. Незважаючи на велику воду на дорозі, місцеві перевізники настільки справно виконували свою роботу, що від їх коліс вода на швидкості буквально таки збивала перехожих з ніг. Близько години комунальники намагалися спустити воду під землю, розчищуючи зливні решітки та відкриваючи люки. Де комунальники не встигали, місцеві хлопчики самі бралися за роботу. Зливні решітки дощової мережі не встигають приймати. Ну, вона ж потім сходить, тобто видно, що сама система вона функціонує, але про такій кількості, ну, ми бачили, в Китаї люди ходять по пояс в воді, так, більш країна така. Ну, буває, це раптово. Це ж, бачите, стихія скільки була? 15 хвилин, на 10 хвилин падав дощ, вітер трохи, за 10 хвилин така кількість води. Станом на сьогодні відповідні служби вже розчистили місто від повалених дерев на 50%. Частково відновлено електропостачання. А в гідрометеорології прогнози для Прикарпаття невтішні. На 2 наступні доби нам знову передають штормове попередження.